їдемо. Це баня на затоці Дніпра. І вже, я не знаю, 10 років чи може більше ми з нашими моїми друзями з політеху, з регбійного клубу, да, з якими я колись грав, сходимо в цю баню майже кожного вівторка. Протягом, я ж кажу, багатьох-багатьох років. Так. Добре. Ребята пошли там белые вместе с Лансом. Откапывать. Ну, почекай, Андрюха, ты что, я ж так не могу. И вот одного пацана откопали, у него было в грудь ранение, дырка в груди. И он уже с жизнью попрощался. Он уже говорил, что мне не выжить здесь. Потому что ну, вывести вообще как бы тяжело там все это было. Но они его кое-как заклеили. Приехала БТР приехал, мотолыга. Его посадили в БТР, и Ланс с ним ехал, всю дорогу ему держал дырку рукой, чтобы кровь не вытекала. И он живой. Да. Такая упорная была. Играю в Англии, особенно первый танец. Если у нас есть богато рубистов, и хлопак из клуба нашел. Из Одессы, из Львова. Да, с Киева уж декілька есть, кто сгинул. Из Одессы сгинули. Є хлопак, там менше місяця тому загинув один молодий з Одеси, з Львова теж він недавно зовсім. Так, Кривого Рога теж є, пацани, там теж тишово, то були у них там віддільні від цього батальйону, регбісти, в самому початку. А можна через 5 хвилин чуть переберу? Андрійка, знову гроші просить? Ні, полтавський дистриб'ютор. Ага. Що вона хоче? Я ж не буду казати, що я ще в одних трусах. Видиш, що в машині? Так от всю жизнь у мене в машині. Все життя моє. Регбійний м'яч. Десь їдем, граєм. Ну і ти, може, вже бачив. Таку наліпку мають усі наші ветерани регбі Києва. Зараз їдемо в наш регбійний такий заклад, бар «Третій тайм». Там побачите історію нашої гри. 62-го року, до речі, політехнік. Це не перший клуб в Україні. І в тому році мали відсвяткувати 60 років. Але трохи завадила ця війна. Перенесемо трішечки дату. А в самому закладі там реально кубки. Медалі, фотографії, ну все, що, не все, що було завойовано, але багато там історію можна прочитати. Шеф-кухар закладу, це наш друг, теж регбіст. Побачите. Чекай на нас.
На руках. З вами і не вип'єш, так, нормально? А я не телефон хотів, щоб бухати. Я не зрозумів. Що ти тут робиш? Кухня добра. Для того, що я гарчу. Сьогодні серед нас, які тут зібрались, є люди, які доклали надзусиль для того, щоб забезпечити наш підрозділ різними важливими речами. І навіть цілу пушку до нас пригнали. Не буду казати, яку саме, але було і таке. Генератори, сонячні батареї, речі, які виходимо навіть там, курточка тут. Хлопці, ми вам дійсно дякуємо. Андрій і Андрій, два тезки сьогодні тут з нами. Будь ласка, я хочу сказати дякую своєму куму. О, я ж казав. Своєму доброму другу. Кумовство таке буде. Андрюш, це невелика подяка від нашого батальйону. Це від нашого батальйону, 130-й бат, але 3-я рота вам віддячує найбільш за все. Спочатку ми були шведи, а тепер так вийшло, що в мене ціла рота. Давай. Тому ваших зусиль буде набагато більше, тепер необхідно. Лов, покажи свой сын. Покажи пальцем. Пальцем? Номер 5. Он теперь стоит. Он сейчас пшигает в бурю. И сейчас дать мне пшигать. Я так вышлю. Он весь час трохи до пшоду от мне, да? Я в рубль почав грати, очень начали, а он почав 10. Тож он заграв за кадри в Чечні, ніж я. Ви Глондона теж зіграли? Ну так, чим наші чи. Ну так, може всичко бить, але я вім, що я так бачу, що мають виграти. Мають. Тоді буде мене третє місце. Третє в Європі? Ну не в Європі, то другий дивізіон Європи. Оно лежит, лежит, блин, лёжа. Держит, блядь. Нормальный? Друг друга. Шаши разносили. Красава! Красава, попыточка! Молодец! А что, уволили? А что? Лин, то есть напад. Сейчас має забрати м'яч, забрати пітку. Перепхати, перейти, передавити. То есть перша лінія, вони такі дуже, але круткі. Друга лінія – то локі, четвертий, п'ятий номер. Вони дуже і високі. Чи жук – це перша лінія? Да. А кеп? Кеп – третя. А я грав другий в третій. Сирена. Ощемка, да? Останній Ощем. То таке найбарше місце, мені найліпше. А твій сир як на п'ятка, то як з його роля? То є лок. Лок? Да. Четвертий, п'ятий номер, то є локи. Замки. То моя позиція. То не знав, що з тобою поєдинкує. Слухай, а як стоїте в тим млині? To tam jest wszystko fair? Czy mogą na przykład ktoś mu komuś nabrudzić w twarz? Czy... Można. Kiedyś ucha gryzli. Da, tak odstoję. Było to.
вообще было в мой час. Но они не видят, что вроде... Сенчер не видел. И другая линия стояла и так. Першую линию. А вони стоять ніч не можуть зробити. Вони руки. А я то птичі укажу. Так. Але где? То, где птичі? Знизу. Жук? Так. Да. Бували такі. То було кидись. Ну иди. Давай, давай. Пожалуйста, близко.